Привіт, Україно! Останнім часом так багато відео про трактор Lowell 1054, що я вже не знаю, як саме починати відео, тому вирішив почати саме з такого ракурсу. Даний відос перечуває, викличе у багато у кого коментарі в плані «Та ви зажралися», «Та гроші нікуди дівати», «Вам що робить нічого» і таке подібне. Але я думаю, що знайдуться такі люди, які підтримують нашу таку ідею, нашу таку модернізацію, можна її так назвати. І в основному, в принципі, це більше для підвищення комфорту, да? Так. Для комфорту праці своєї ж. Якби, тому що ми ж трактористів не садимо. Трактористів, мабуть, не ставив би не цей. Да, щоб він ще десь заїхав. Ні комфорт, ні шумку не робили б, нічого нікому не робили. А хто робить? Ніхто не робить, всі робить. Дядя Вася робить, тетя Маня. Да, тетя Маня, так. Так, ну що, про що йде мова? Давай, тепер ти розкажеш. Ну, в цьому відео буде йти мова про наш новий планшет. Саме він буде виконувати роль в нашому тракторі як для перегляду відео, фільмів і всього іншого. Зараз буде йти мова про планшет BlackView Tab 8 з 4 ГБ оперативної пам'яті. Чому саме він? Ну, відповідь проста, тому що він... Трактор китайський планшет! Він, ну, можна і так сказати, але він самий дешевий на ринку зі своїх однокласників, скажімо так. Угу. Чому саме на нього ми орієнтувалися? Тому що ми хотіли діагональ, скажімо так, як мінімум 10 дюймів. А ну, включи. Зараз дякую. Тут ніяк не привикну, так. Як його держать, так? Угу. 10 дюймів і хоча б 3-4 гігабайти оперативної пам'яті. Був такий самий BlackView, але трошки з приставкою є. Він з 3 гігабайтами, але він на 300 гривень дешевше. Тобто, ой, все наше. Ну, це не, ну, було не рентабельно його брати, тому ми вирішили брати саме такий. Його конечно, плюси. Сімка по 20 тисяч, ото ви такі фраєри. Ну, це таке. Його плюси. Це великий акумулятор ємкісний, літій-іонний, 6540, по-моєму, мАч-часів. 64 гігабайти встроєної пам'яті, 128 підтримує microSD. 4 оперативки, як я сказав, по-моєму, 1980 на 1200 точок роздатна розподільна здатність. Здатність екрану. IPS-матриця, що нам дає можливість під великими углами. Кути огляду великі. Так, ну ось як можна дивитися, я думаю, видно буде, що з великого угла не скажаються цвіта. Угу. Ну, а так... Він, ну, в принципі, ми його вже погралися, він такий швидкий, ігри тягне, які я пробував, там, ну, такі, типу, PUBG я пробував цього мобайлу, він хорошо тягне, без всяких лагів, без нього цього, ну, такий ось, бо, щоб вам було, якби, я не знаю, по зрівненню. Ні, ну, зрівненню. Скажи, для прикладу, як там цей, ну, зараз він по Wi-Fi у нас же ж під'єднаний. Так. Як ми плануємо в полі інтернету? Плануємо, ось маємо такий телефон, да, ну, обичний телефон. Смартфон, коротше. Так, у нас має... тут є Live з 4G, підтримкою 4G. Є здатність роздавати Wi-Fi, ну, тобто, ну, робити з нього точку доступу. І ми просто, і коли їдемо, хочемо, ну, дивитися фільм, включаємо точку доступу, під'єднуємося тут по Wi-Fi і дивимося собі, ну, улюблені свої фільми чи відео, і що ми хочемо, ну, робити. Ну, да, ну, швидкість потягне, в принципі. Потягне. Нас, в полі нас, в принципі, навіть і Київстар 3G тягнув. Я думаю, трошка теж, да, потягне. Потягне. Ні, трошка піде. А, ну, зараз навіть 5G є. А, ну, ще з плюсів тут є, ну, двохканальний сім-карта, ну, тобто цей, ну, слот під сім-карти. І 4G він теж підтримує. Ну, в нього ж. Ну, ми в нього не будемо нічого ставити, тому що, ну, зачем ще нам купляти нові сім-карти. І скільки ми будемо, ну, там, кажуть, що там 10-20 днів в рік ми будемо дивитися його. Максимум, немає да. нам, ну, рентабельності купляти ще одну. На постійній основі. Так. Що по цьому? Ну, кріплення, понятно. Купили присоска, кріплення, да? Так. Ну, присоска, думаємо, повинна витримати. Ну, якщо що, у нас є на запасний, ну, на всякий... скажімо так, пожарний. Да, ми купили там ці, ну, клеючий скотч двохсторінний. Ми зайшов, приклеїмо тут і до стекла, і хай воно так і буде. Угу. Нічого він нам ж не мішає, ми його знімати не будемо і все таке. Угу. Вставляється він, ну,
Ось, дивіться, яке здорове можна вставляти. Ну, я не так думаю, наверное. Це монітор чи ні, ну це ж він там до 10 дюймів. Наверное, оце ж можна так вставляти його. А можна, ну, так, як тобі, ну, потрібно. Так, і ось тут отак от все резиночки там під'єднуємо. І знизу такий, ну, там, типа, прищепочки. Все, він ось, ну, він вверх-вниз ходить, ну, тому що ми трошки тут, Костя, коли робив панель, розбирав, там треба, ну, в общем, то таке, розберемося. Він, ну, ми що пробували. Я зробив, що? Ні, ну, ти, ні, тут кнопка, виходить, ну, там да. Зубики. Да. І трошки, трошки нижче треба, щоб він защелкнувся, а так нормально. Вже. Костя робив, все. А, ну, що ми ще можемо? Там, що, звук, у нас маса включена? Да, маса включена, я включав, щоб це зажигання. Дивіться, значить, що ми ще? Звук. Ми здесь поставимо прикурюватель. У нас немає. Ну, або ми подивимося, або ж через USB повинно хватати йому зарядне. Ми просто будемо, як коли робити, я купив двохметровий кабель на магниті, там потім покажу. Ми його підсоєднуємо ось AUX-кабель. Ну, так, да, звук, щоб пішов. Чому саме так? Ну, тому що тут ось трошки величенький этот, цей кабель штекер, трохи не підходить. І він... тут у нас мало роз'єм під, ну, не роз'єм, чехлі. А сам чехол маленько, тобто, ну, не достає трошки. Коротше, то нюанси. Так, да, нюанси. Ну, ось так, такий звук. Зараз. Так, що ти там, маса включена, так? Так. Да. Зажигання включено. Включаємо. Тобто колонки ваші основні в тракторі, ну наші в частності, це і так, будуть. Так, AUX є. Колонки. Є у нас планшета. Наушники. Так, YouTube. Весь екран. Трошки блікує у мене. Ну я навесь на всю яркість зробив. Ні, ну понятно, ну на камеру трошки блікує. Еще у нас имеется вот такая наклеечка. Костя, привет. Друзья, кто помнит, или там заезжал до Кости в гости. Серега бан не дал. А, ну балак, да. Ну, мы еще до такого не дожили. Вот. Да. Костя, спасибо. Это наклеим на кейс. Один на кейс. Ух ты какой трудный. Один на кейс. Ну, нормально, нормально. Став паузу. Став паузу. Так, я думаю, приблизно зрозуміло, про що йде мова. Маю на увазі за звук, за це все діло. Блік іде на камеру, візуально очима якби нормально. Нормально. Там не заважає. Це якби камера дуже блік ловить. Ось бачите зараз арку, там бочка, це все діло. Візуально виглядає набагато краще, набагато приємніше і все інше. Треба спробувати якось перемістись. Я, ну, сяду з камери на рівні очей, типу, знаєш, показати. Так. Все, нормально, тут зробити. Що по оглядовості? Так, ну... Ні, отак десь рівень очей. В принципі, ось так. Он капот, бачите, синенький. А планшет отак. Ну, для робот в полі, там, боронування, от підживлювати будемо, він не заважає. Ну, скажімо так, ніхто його при сівбі, ну, чи, ну, чи пропашних, чи сплошних, ніхто його використовувати не буде, тому що, ну, потрібна увага. Ну, так. Тому ти будеш, в общем, ну, так ми вирішили. Да, сіять. А чого саме тут поставили? Не тут, не зверху, не збоку. Тому що, коли ти їдеш, ти дивишся вперед, і боковим зором ти бачиш, що у тебе відбувається на екрані. Ну, да, і наоборот, ти бачиш, що у тебе в нашому світі відбувається. Ну, на полі, ясно. Так. І тут же ж і прибори у тебе. І прибори, і по звуку ти орієнтуєшся там, ну, в тому самому про фільмі, ти дивишся, да, коли тобі потрібно подивитися, а коли потрібно не дивитися. Ну, ну да. Такого плану. Чому, ну, взагалі вирішили сюди купити? Тому що у нас вже така була, ну, опит, скажімо так, ми як з Костю рихлили. Я на МТЗ був, він на Ловелі, ну, він не включав, тому що в нього інтернет трошки до Кості не тягнув. Ні, я включав YouTube, ну, ти слухав просто. Про політику там. А я виставив так на панель, вложив ці, ну, тряпки, і телефон цей поставив, такий, в такому ж самому порядку, як я казав, підцінив зарядку під этот, і все. І навіть на своєму 5,5-дюймовому екрані мені було досить комфортно дивитися, я фільми дивився, мені, ну, я все розумів, ну, то ніякий глаза не рвав, тим більше ввечері і все таке. Угу. Ну, ну, дуже добре, і, ну, якось на, навіть на саме роботу легше було, так це, що, впливало. Ну. Так що такі справи. Будемо використовувати дане діло. Ну, я думаю, якось два слова ми скажемо в наступних відео, в наступних роботах. На цьому дякуємо вам. Підписуйтесь на канал. До побачення. До побачення.